Останній авангардний рух. Так називають мистецькі практики людей з інвалідністю. Дніпро став другим після столиці містом, що приєдналося до програми британської ради Unlimited. Її мета – розвиток і сприяння професійній діяльності митців з обмеженими можливостями. 2 грудня старт програми у Дніпрі відзначили концертом. На заході, що був присвячений початку проєкту з реабілітації людей з інвалідністю, виступили гурти з каверами на популярні пісні. Але родзинкою концерту стала танцювальна компанія «Кандоко». Вона з'явилась понад 20 років тому в Британії і дала шанс танцюристам із різними фізичними можливостями висловлюватися мовою танцю. Втім, керівниця громадської організації «Різні та рівні» Наталя Злегостева зазначає, дістатися до місця проведення концерту було нелегко. Очередной раз організовано мероприятие, крупное, класне, нужное, полезное для людей с инвалидностью и абсолютно не учтены доступностью. То есть доступность в Минору, она как бы есть, да, но почему-то доступность домик Челкина и сюда, для того, чтобы попасть ребятам на колясках, их опять носят на руках. Я очень хотела бы в очередной раз предложить властям, любым, областной администрации, городской администрации, пожалуйста, консультируйтесь с людьми с инвалидностью до того, как вы для них что-то организовываете. Не надо делать для нас без нас. На питання, чому люди з інвалідністю до сих пір мають труднощі з пересуванням по місту, відповів очільник Дніпра Борис Філатов. К сожалению, у нас действуют до сих пор советские ДБН 70-х годов. И когда мы понижаем либо бордюры, либо делаем соответствующие там островки безопасности, то есть не буду вам читать лекцию по урбанистике, то это даже не предусмотрено соответствующим законодательством. То есть ДБН надо менять через Верховную Раду. Но тем не менее мы сидим, придумываем, как это сделать. Я не могу заставить владельцев кафе и ресторанов, например, установить современные дорогие лифты для инвалидных колясок или современные электрические пандусы, поэтому это нужно нормативно регулировать. У наступному році міська влада планує провести низку активностей у рамках програми Unlimited. А в березні 2017 року дніпряни зможуть побачити колектив «Кандоко» у повному складі. Георгій Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу.